пригадуєте, як прийшли цю професію? Прийшов у 99-му році. Спочатку важко було, щось незрозуміло. Колектив гарний, підсказали, навчили, допомогли. Пішло-поїхало. Набрався досвіду. Вже всі, хто зі мною служив, старші колеги, всі на пенсії. Ну, я вже чекаю свого часу. Ну, ви за час свого стажу побачили багато цікавого. Можливо, ви пригадаєте якісь, не все так серйозно завжди, якісь курйози траплялися? Курйозів багато. Ну, я вже... Кажіть, пригадати. Курйози. Це більше, коли молодий, там хтось пожартує над тобою. Цікаво. Ну, можуть у будівельний магазин по капусту відправити, знаєте. Буває таке. Бувало. Ти ж віриш старшим колегам. Йдеш, думаєш, дійсно, приходиш, ага, понятно. Молодого стараються навчити, допомогти, пожаліти. Молодці, от зараз хлопці прийшли, хто в АТО відбувся, дуже, ну, молодці. Бачили життя, бачили біду. З приємних речей, що з пожежі класи? Добре, коли людина врятована. Це саме приємніше, що може бути. Чи забирали щось з місця пожежі сюди? Боже, борони. Чи є якийсь приклад? Так. Як в якого покоління? У нас щось так проходять прикмети. Там. Колись навіть казали, що не можна чоботи дуже чистити сильно, бо поїдемо на пожежу. Вже такого нема. Просто люди вже не суєвірні дуже. А у вас є спальне приміщення? Є. Ви там багато часу проводите? Ну, хотіло б це багато, не виходить. Що найприємніше, коли ви носили на собі? Найнеприємніше на собі, та щось важке, як дуже важко. Ви дуже такий позитивний і, ну, знаємо, що пожежники всі досить серйозні, але ви з почуттям гумору. Чи жартуєте ви при гасінні пожежі? Так? Звичайно, що жартуємо. Піднімаєте? Тому ви... що без жартів ніяк. Які жарти популярні? Ну, що перше побачив, зразу жартуємо. Якщо нема загрози, цілий час жартуємо. Приїхали швидко, згоріло правильно. Що ви можете передати за допомогою нас тим, які просто хочуть побавитися і викликають пожежну авто? Я думаю, що тут треба просто визначати номера, шукати, поліція, хай розбирається, це, ну, хуліганство. Треба там таким штрафом обкласти, щоб вони просто не думали більше про таке. Якби ви могли передати хуліганам привіт, що ви їм сказали? Сказати, що хлопці чи дівчата, до вас їде поліція, штраф там, ну скільки, мінімальний 17 тисяч. Думайте на другий раз. Про що ви мрієте? Щоб війни не було, по-перше. По-друге, щоб, ну, якщо там в родині, щоб все добре, всюди добре. Колегам благополуччя. Ви завжди щасливі, поменше виїздів, побільше вільного часу. Всього доброго. То щасливий пожежник — це який? Щасливий. Такий, як я.